Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Амінь. Молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти дарував своєму народові святу Катерину, діву і незламну мученицю. Вчини за її заступництвом, щоб ми, зміцнені у вірі та мужності, невтомно спричинялися до зміцнення єдності Церкви. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Читання з книги Откровення святого апостола Йоанна. Я, Йоанн, побачив інше знамення на небі, велике і дивовижне. Це сім ангелів, котрі мали сім останніх кар, якими довершиться гнів Божий. І я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем і тих, які перемогли звіра та його образ і число його імені. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пістю Агнця, проголошуючи: «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже, Вседержителю! Праведні й правдиві дороги Твої, Царю народів! Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого? Адже Ти єдиний святий, і всі народи прийдуть та поклоняться перед Тобою, бо об'явилися Твої суди». Слово Боже. Великі й дивні всі діла Господні. Великі й дивні всі діла Господні. Заспівайте Господу нову пісню, бо Він учинив чуда. Мені принесла спасіння Його правиця, Його святе рамено. Великі й дивні всі діла Господні. Господь явив своє спасіння, перед очима народів відкрив свою справедливість. Він згадав свою милість і свою правду домові Ізраїля. Великі й дивні всі діла Господні. Нехай море заграє, і все, що його наповняє, все світ і ті, хто його населяє, ріки заплещуть разом у долоні. Великі й дивні всі діла Господні. Гори вигукуватимуть з радості перед Господнім обличчям, адже Він світ іде судити, і світ у справедливості судити буде, а в праведності судитиме народи. Великі й дивні всі діла Господні. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Будь вірний аж до смерті, і я вінцем життя тебе увінчаю. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас. І будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. На попередній ми з вами зустрічі розважали про процес, через який ми проходимо в любові до ворога. Тобто є ворог, це завжди кривдник. І ми можемо назвати, що ця людина є ворогом, тому що я відчуваю, що вона мене скривдила, вона мені зробила боляче, вона мені зробила якесь зло. Вчора ми з вами говорили, що може бути так, що я не вмію це назвати. Не хочу це назвати, правда, заперечую. І властиво, кожна зустріч з тим, що хтось мене скривдив, це є якась втрата. Я втрачаю близькі стосунки з цією людиною, я втрачаю якусь повагу. І в цьому процесі ми з вами проходимо, якщо ми будемо йти дорогою прощення, теж дорогою зцілення якоїсь болісної події в нашому житті, ми будемо з вами проходити через 5 етапів. І, властиво, перший етап, так як ми бачили в цій розповіді про чоловіка і жінку, які були скривджені нападом ворога і скривдили самі себе, що коли Бог запитується, де ти, що трапилось, вони не хочуть до цього признаватися. Тобто це заперечують, що щось сталося. Є такий момент, коли людина не признається до того, що з нею сталося, що щось відбулося значиме. Не признається людина, що їй боляче. Не признається людина, що їй потрібна допомога, що їй потрібна благодать. Навіть людина не признається до того, що вона ображається, що вона має ворога. Це такий момент заперечення, відкладування. Але чого людина заперечує, відкладує щось в своєму житті? Є одна дуже важлива причина. Якщо людина не признається до чого, що є в її житті, вона має недостатньо ресурсу. Немає часу, немає простору, бо вона забігана, бо має дуже багато обов'язків, бо немає поряд опори в спільноті, немає близьких стосунків з Богом, немає когось, хто би її товаришував. Коли людина не має умов певних, вона не буде доторкатись болісних місць. І тоді вона буде заперечувати.
Тому часто властиво момент затриматись, піти на якісь реколекції, дозволити, щоб якась подія, яку я не приймаю, заперечую, вона проявилась. Я пам'ятаю, коли перший раз почув тему прощення, прощення близьких, рідних і з різних ракурсів, пам'ятаю, коли одна дівчина на адорації стояла на колінах і молилася, я був на цій адорації, я був тоді в новіціаті, і ця дівчина молилася, що просила Бога, щоб допоміг їй пробачити її татові. І тоді в перший раз, якби я молився за тата, але перший раз я усвідомив, таке світло якесь прийшло, я перестав заперечувати, і мені теж потрібно пробачити своєму татові. А до того моменту я відкладав це, тому що не було достатньо благодаті, не було достатньо умов для того, щоб до цього звернутися. І, на жаль, але я так бачу, що більшість людей, смію твердити, затримуються на цьому етапі в своєму житті, на етапі заперечення. Не приймають, не признаються, втікають, біжать, ховаються. Більшість людей. І більшість людей теж це роблять, тому що є недостатньо умов. Чому Ісус своїх 12 учнів, можна так сказати, оберігав? Він їм створив умови. Умови трьохрічної виняткової присутності. Представмо собі, що да, були там акції, але, чесно, я вважаю, що більшість часу вони були неактивними. Ми в Євангелії маємо події, які можна прочитати за 2-3 години. Вони були разом 3 роки. Дуже багато часу вони проводили в невеликій групі. Цілими днями ходили, по двоє, по троє. Хто ходив в гори з невеликою групою довше, ніж кілька днів, знає, наскільки можна багато доторкнути тем, прожити багато переживань. Наскільки властиво ця модель Ісуса буття з учнями є умовою, є ресурсом до того, щоб до багато речей доторкнутися. Про що ви говорили між собою? А вони між собою мірялися, хто з них більший. Ну, давайте про це тепер поговоримо. І цілий вечір про це говорили. Не одне речення. Цілий вечір. Може, і на наступний день. І так, і з цієї сторони. І можемо собі представити, скільки ночей, скільки днів глибоких стосунків. І властиво, коли Ісус посилає нас теж до того, щоб вчити інших того, чого Він нас навчив, то десь одним з великих прикладів Його вчення – це бути з невеликою групою людей. До глибини, довший час. Мені здається, що одне з таких трудностей сьогоднішнього християнського життя, апостольського життя, це тут трошки, там трошки, сям трошки і ніде конкретно. Я бігу, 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 а куди бігу, з ким бігу, за ким бігу, за чим бігу. А бути зі страждаючим, добрий пастир, який бере вівцю на свої плечі, щоб вона розповіла цю історію. Правда, як вже згадував вчора про цю історію, коли Ісус притворяється з учнями в Емаус, ніби Він не знає, про що йдеться. А, ні, не знаю, що сталося. Ну, розкажіть. І хто його знає, скільки годин вони йому розказували, що їх там боліло. І розповідали вони не раз з гнівом і емоційно.
І тут є другий момент. Тобто людина, яка перестає заперечувати, це людина, яка признається до болісної події, але наступною стадією її переживання якоїсь болісної події – це буде гнів. Правда, апостол Петро говорить, гніваючись, не грішіть. Нехай сонце не заходить над вашим гнівом і не давайте місце дияволові. Коли ми говоримо в контексті образ, в контексті з людей, які нам винні щось, це піднімає гнів. Як він смів? Як вона сміла? Що відбувається? І тепер питання, куди я не керую цей гнів? Гнів – енергія, дана Богом для того, щоб гніваючись не грішити, тобто гнів використати на боротьбу зі злом. Оці пустині, наприклад, оці церкви прямо говорять, що з гнівом потрібно звертатися до ворога. Вийди вон. Пішов вон з мого життя з оскарженням мого брата. Але теж гнів потрібний для того, щоб Ісус говорить, розірвайте свої серця, а не свій одяг. Оцей єврейський рух розірвати нас, обішати, якби розірвати серце – це випустити емоції. Наша культура хворіє з закритості емоцій, теж почуттів. Хто з нас вміє молитися, плакати і вити, і кричати до Бога, чому це мені сталося? Подивіться на подію в житті Йова. Він сідає на цей смітник, починає на собі це все роздрапувати. Можна так сказати, він свариться, оправдується, гнівається, шукає винних, оправдує себе. А в цей момент його друзі тихенько сидять і слухають, поки вийде з нього цей гнів. Бог не промовляє до нього, поки не вийде з нього гнів. Де колись і ми можемо зустріти людей, які властиво є на стадії гніву. Тоді потрібно вчитися властиво, мудро, дозволити їм, хай це вийде, правда, не дозволяючи, щоб це перейшло на нас. І так, як в Йова, коли це вийшло з людини, тоді можна до неї звернутися. Тоді Бог до людини може звернутися. Цей гнів, в цьому гніві завжди є такий момент пошук винних. Виговарювання, що це несправедливо. Але ця стадія має місце бути. Це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що цей гнів має місце бути. І тут питання, чи я вмію добре накерувати цей гнів, гніваючись не грішіть. Бо гнів затриманий в собі буде руйнувати мене. Є таке поняття, правда, як автоагресія. Тобто це гнів, скерований на себе, який руйнує теж імунітет, тіло. Або гнів, скерований на злу особу. Він теж не є відповідним, хоча може бути процесом виходу цього гніву. Колись дивився такий фільм, вестерн, «Недруги» називається, не знаю, чи хтось з вас бачив. Там дуже-дуже сильна сцена. Хто слабий, емоційно вразливий, не дивіться. Але історія на правдивій події, коли американці, індійці, індіанці, вони там кривдили один одного, і показується плем'я індійське,
індіанське, інші племена, і військові американські, і як іде друга пробачення. Натомість є там така сцена, коли одне з племен, здається, апачі, нападає на сім'ю і вбиває всіх, і залишається тільки жінка, яка попадає в стан шоку, а потім, коли виходить з шоку, починає сама своїми руками розривати це місце, щоб поховати своїх близьких і рідних. І вона виє, і з неї виходять ці всі біль, ці всі емоції. А ці чоловіки, які стоять поряд, тому що прийшло військо американське, кілька чоловік, вони стоять, як вкопані, даже, можна сказати, сльозяться в той момент, коли вона це робить. Це буває на похоронах. Чому раніше плакальщиці були на похоронах? Щоб людям дати, щоб вийшло, створити умови, щоб з них вийшла ця біль. І властиво тому теж є багато, я впевнений, є дуже багато хворіб, як фізичних, так і психічних, тому що ми, людство, перестали вміти добре випускати свої почуття, не кривдячи інших і не кривдячи один одного. Правда, колись читав книгу Ансельма Грюна, який описував цей момент емоційний, що навіть раніше, що ці голосні співи, співи монахів теж, що вони були теж таким виходом. У нас навіть тепер, дивіться, бревіарі, всі молитви так в мозгах собі прокрутили щось пальчиком мобільному. Вже навіть і бревіарі голосно не молимось дуже часто. Не виходить з нас, правда, оце почуття. А варто, щоб воно з нас виходило. І тут є така фаза, про яку я нічого не буду говорити, бо це фаза торгів, коли людина починає щось відчувати, потім знову хоче заперечити, потім, а це ні, зі мною не сталося, мене ніхто не скривдив. Тобто це такі з розуму сходження. Той, хто проходив цю фазу, той розуміє, що оце між запереченням і признанням от буває дуже така мука внутрішня. Натомість четвертою фазою, стадією проходження пробачення, проходження переживання, що я втратив щось в своєму житті, допустимо, близькі стосунки з татом, після цього моменту якогось гніву, коли виходять теж почуття, ці почуття, вони можуть вийти в крик і в сльозах, є час на сумування. І це такий час, період сумування, період оплакування, нарешті такий час сумно моїй душі, сумно, що так сталося, це час на переосмислення, час на те, щоб збиратися з силами і рухатись далі. Властиво, теж сучасна людина, яка живе в такому працеголізмі, в дуже швидкому темпі, якщо не буде помічати в себе, що з нею сталася якась болісна подія, вміти посумувати, дозволити собі, щоб це пройшло через мене, то вона теж нагромаджує. Нагромаджує в собі те, що потім вийде боком в її житті. І тільки тоді, коли людина пройде через ці певні стадії, фази в своєму житті, вона на п'ятому місці, п'ята фаза, це є прийняття болісної події в житті. Тобто прийняття цієї болісної події, через яку я пройшов, вона мене вже не руйнує. Поки ви чуєте людину, яка говорить про те, що щось з ній стояло, сталося болісне, і з нею виходить яд,
то вона ще не прийняла цю подію. Вона ще в процесі. Вона ще не домолилась, вона ще не догнівалась і не досумувала. Тобто, коли людина завершує певну подію в своєму житті, яка була болісна, то вона тоді, згадуючи про неї, вона навіть може властиво свідчити. Так, було таке в моєму житті. І я пробачив. І воно мене не руйнує. Так, є в мене слід від того ворога, який мене скривдив. Але воно мене не руйнує. І тут дуже важливий момент зрозуміти, що між подією і прийняттям деколись може пройти і багато років. Щоб ми не дивувалися, коли хтось повертається постійно до якоїсь події, важливо допомогти людині сказати: «Добре, продовжуй тоді молитися». Або якщо вона собі з цим не радить: «Добре, давай пошукаємо тобі, хто би міг тобі товаришувати на цій дорозі прощення». Тому що це теж дуже важливо, щоб вміти людині товаришувати на її дорозі прощення, особливо якщо ця людина досвідчила в своєму житті дуже великі якісь болісні події. Коли порівнювали цей процес прощення з процесом жалю, пов'язаний з втратою, зі смертю близької особи, то побачили дуже подібні моменти, які відбуваються, якщо вони відбуваються достатньо добре, адекватно, то в перший момент, коли хтось помирає, зазвичай людина має якісь такі почуття-непочуття. Тобто ніби помер, не помер. Тобто це така фаза неготовності, така фаза шоку, заперечення. Потім, і це властиво говорять, може тривати до 9 днів. Знаєте, так? Хтось помер і дев'ятниця. Тобто перший момент – це таке непризнаваннясь, заперечення, відкладування. Потім є цей весь гнів і торг, 40 гнів. Хто винний? Я винний, а може я щось не зробив, а чого ти пішов? І так далі. Це оплакування, таке сильний вихід емоцій, може тривати властиво до 40 днів. І тут дуже важливо тим, хто працює з військовими, тим, хто працює в сфері допомоги людям, які втратили своїх близьких, розуміти, що людина, яка втратила рідну особу, потрібно допомогти їй, щоб вона виплакалася, викричалася, висумувала. І тоді, після цих 40 днів, до 9 місяців йде такий процес сумування. В процесі сумування людина переосмислює цю втрату в своєму житті. Вона повертається десь до гніву, десь до торгу. Але якщо добре вийшли з нею ці всі почуття, я пам'ятаю, коли померли там близькі молоді особи в моїй сім'ї, то пічкали рідних обезболюючими, щоб не виходили з них почуття. Давали вколи, щоб вони не вили, не плакали. Чого? Властиво, так турбується природа. Хай виходить через сльози, через плач. І можливо, що вони властиво те все в собі спакували, похоронили ці всі почуття, які не вийшли з них. Натомість, коли людина вийде це з неї, її ці переживання, то до року часу, коли є річниця, є момент прийняття. Так, я втратив, я втратила близьку особу, але життя продовжується, і я продовжатиму своє життя. Хай Дух Святий в нашому житті і в нашому товаришуванні іншим допомагає нам розпізнавати, де, на якому етапі, на якій стадії знаходимось ми або люди, щоб ми мудро могли як собі дозволяти на переживання, так і іншим товаришувати. Амінь.
Молімося за Святішого Отця. Нехай Господь дарує йому здоров'я і сили заради блага Святої Церкви. Тебе просимо. Молімося за країни, у яких людей переслідують за релігійні переконання, щоб вони осягнули повну свободу віросповідання. Тебе просимо. Молімося за слабких вірою, щоб приклад добрих католиків укріпив їхні серця. Тебе просимо. Молімося за місіонерів, яких переслідують за проповідування віри, щоб Святий Дух укріпив їх даром мужності. Тебе просимо. Молімося за померлих, особливо за тих, хто віддав життя за віру, щоб Господь винагородив їхню вірність вічним щастям на небесах. Тебе просимо. Молімося за нас, щоб, незважаючи на труднощі, ми не зійшли з дороги ревної та побожності. Тебе просимо. Боже, Ти являєш свою мудрість і силу Духа у своїх святих. Допоможи своєму народові осягнути істину святість і веди нас безпечним шляхом до Небесної Вітчизни через Христа Господа нашого. Амінь. Брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву своїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його Святої Церкви. Господи, нехай дари, які ми приносимо, споминаючи святу Катерину, завдяки Твоїй благодаті будуть так само угодними Тобі, як уподобав Ти її останню боротьбу через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Угору серця. Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому. Достойне це і праведне. Воістину достойно це і праведне, слушне та спасене, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, Святий Отче, Всемогутній Вічний Боже. Ти в мучеництві Святої Катерини показав чуда своєї благодаті, тому що вона, наслідуючи Христа, пролила кров задля Твоєї слави. Ти чиниш, що міць удосконалюється у слабкості і зміцнюєш слабких людей у свідченні віри через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому із небесними силами ми завжди славимо Тебе на землі, Твоїй величі безустанно співаючи. Свят, свят, свят. Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля, слави Твоєї, Осанна, Осанна, Вовишні. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна, Осанна, Вовишні. Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спогад». Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятайте про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом, її обручником, з блаженними апостолами, зі святою Катериною Олександрійською і всіма святими, котрі впродовж віків були тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали тебе через Твого Сина Ісуса Христа.
Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Молімося до Небесного Отця, так, як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блажену надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею, благоволе обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами». Ше Божий, що бережеш гріхи світу, помилуй нас. Ше Божий, що бережеш гріхи світу, помилуй нас. Осягнець Божий, що бере гріхи світу, блажені ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа. Сокровенний, славлю я Тебе, бо в святому хлібі Ти укрив себе. Серце своє, Боже, віддаю Тобі і перед Тобою я стою в молві. Серце своє, Боже, віддаю Тобі і
Молімося. Боже, Ти, святу Катерину, за подвійну перемогу в невинності та мучеництві увінчав серед святих. Дай просимо, щоб силою цього таїнства ми, мужньо перемагаючи всіляке зло, здобули небесну славу через Христа Господа нашого. Амінь. Молімося про покликання. Господи Ісусе, який кличеш тих, кого сам забажаєш, поклич багатьох з нас до праці для Тебе, до праці з Тобою. Ти, який своїм словом просвітив покликаних Тобою, осяй нас даром віри в Тебе. Ти, який підтримував покликаних у труднощах, допоможи подолати труднощі сучасній молоді. А якщо Ти кличеш когось із нас, щоб повністю присвятити себе Тобі, нехай від самого початку Твоя любов розпалює це покликання і дозволить йому розвиватися і бути вірним аж до кінця. Нехай так буде. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Тебе і навіки. Допомога наша в імені Господа. Котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка. Боже, змилуйся над нами. Благодать Божу. Христом, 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 Христ
мертве стання, милі допровадзені, шест Христуса, Пана нашого. Амен. Вічно відпочинок рад з мертвим дач Пані. А ще Господь Христа, нехай не вічно відпочинок рад з мертвим дач Пані.